Ангел-охоронець, даний Отцем Небесним моєму сину, ім'я, я звертаюся до тебе. Ангел-охоронець сина, ім'я, бережи його у горі та радості. Не залишай мого сина у важку хвилину життя. Простягни йому свою милосердну руку. Допоможи моєму сину, ім'я, подолати всі життєві випробування. Дай силу, впевненість та віру у краще, світле, добре. Ангел-охоронець мого сина, ім'я, захисти його від всякого зла. Від нещасть і горя, від крадіжки та обману, від псування та злого язика. Ангел-охоронець, даний Богом моєму сину, ім'я, прошу тебе. Допоможи йому очиститися від власних поганих думок і слів. Від дій, що не від Бога, і спрямуй його життя до світла, любові, добра і миру. В ім'я Бога Всевишнього, в ім'я Ісуса Христа я прошу тебе. Ангел-охоронець мого сина, ім'я, не залишай його в хворобах. Дай йому віру в зцілення, будь йому вірною та сильною захистом. Ангел-охоронець, я дякую тобі та низько вклоняюся за твою любов до мого сина. Я дякую Отцю Небесному, Господу Всевишньому, що послав тебе, захисника і помічника, моєму сину, ім'я. Слава тобі, Господи! Слава! Слава Господь Ісус! Слава Господь Ісус! Слава! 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 В ім'я Господа Ісуса, амінь!